До нас у редакцію часто телефонують хмельничани, запитуючи, що робить центр поводження з тваринами і чи є у місті притулок для бездомних тварин. Яка ж насправді ситуація склалася у Хмельницькому? І як її бачать волонтери? І що про це говорять працівники управління житлово-комунального господарства? Центр поводження з тваринами створений на виконання рішення сесії про затвердження концепції поводження з тваринами в місті Хмельницькому в 2011 році. Скажіть, будь ласка, у нас є притулок в місті? Люди не знають, що це стерилізатор. Притулка в місті не існує, через те і борються за те, щоб притулок у місті був і для собак, і для кішок. Ну, це наразі притулок, добро. Він в свій час був відданий в руки приватній особі, яка його утримувала, але останнім часом він переданий на баланс комунального підприємства «Спецкомунтранс» і Центр поводження тваринами безпосередньо його є і керівництвом. Справа в тому, що коли мешканці міста, знаючи, що є притулок, уявляють собі, що це притулок, привозять туди тварин в стані, скажімо, жахливому, підбирають на дачах, на вулицях перемершу тварину. Їм відповідають, що ми не приймаємо тварин від населення, тому що у нас не притулок, а стерилізатор. Згідно нашим правилам, то мають відловлювати тварин на вулицях тільки от центр поводження з тваринами. Це, мабуть, що створено для того, щоб люди, ну ті, що побавились тваринками, коли їм надоїло, не приносили і нам підкидали, якщо ми погралися, тепер ви грайтеся. А от дійсно, щоб ці люди, які знаходять у цих безпритульних, центр поводження тварин, який знаходить безпритульних тварин, він його везе в лікарню, ветлікарню, там проводять стерилізацію, вони забирають після цієї операції собаку у свою машину і довозять до притулку. Відразу її не везуть на стерилізацію. Зрозуміло, так. Да. Справа в тому, що люди небайдужі, дуже часто стикаються з екстремальними ситуаціями, через те їм нема куди подіти цю тварину, і вони змушені її привозити, і наражаються на таку відповідь, що їм робити. З 8 до 5 він працює. У нас нема чергових. І тим більше, що вони зранку починають свій об'їзд території. Або якщо є звернення мешканців стосовно збільшення кількості безпритульних або собак, які проявляють агресію, одразу ж з чого починається день, ну, після 5 хвилинки робочої, це з того, що вони виїжджають от в ці місця і стараються шукати собак, тому що вони ж не є прив'язаними до одного місця. Вони по території міста вільно пересуваються, тому... Враховуючи міграцію тварин, мешканці за тих умов, що просто вкрай необхідно вирішити якесь питання, вони іноді телефонують. Трубку телефону за тим номером, який є центр поводження з тваринами, практично майже ніколи не беруть. Ми засвідчили енну кількість разів, в тому числі і поліція телефонувала, ніхто трубку не брав і не передзвонював за цими номерами. В який спосіб можна туди додзвонитися і як можна взагалі зорієнтуватися на співпрацю з цим центром? Ну дивіться, центр, як я вже казала, налічує всього 3 людини, і якщо вони всі на виїзді, то реально от це недоработка, що немає автовідповідача, щоб де могли би записати, потім відреагувати на звернення громадян. Так, це над цим треба працювати, щоб цей недолік усунути. Буде окреме підприємство «Надія», окремий штат, який займається тваринами, не зв'язані з тими, хто був причасний до вбивств тварин, бо їх так і не змінили, тих людей, які там по 35 років відстрілювали, вони так і працюють до сих пір і відловлюють тварин, і потім цих тварин знаходять в селах. Це комунальне підприємство, воно зависло в воздуху. І йдуть такі розмови, що цих самих працівників, ту саму бригаду відлову, які зараз є при спецкомунтрансі, які 30 років цим займалися, гицелів, їх хочуть перевести всіх на це нове КП «Надія». От я, наприклад, вважаю, що там мають бути набрані по конкурсу нові люди. Туди. Можливо, з рядів волонтерів, можливо, якісь нові люди прийдуть.